У США захворювання периферичних артерій уражує більш ніж 10 мільйонів людей. У пізніх стадіях це захворювання може викликати переміжну кульгавість і критичну ішемію нижньої кінцівки, яку визначають як наявність болю у спокої в ділянці ноги чи стопи, а також ішемічні виразки чи гангрену кінцівки. Наявність атеросклеротичного ураження периферичних артерій призводить у деяких пацієнтів до вираженої захворюваності, а також ранньої смертності. Ця патологія у фінансовому аспекті є дуже дорогою для системи охорони здоров'я. Оскільки вплив на здоров'я є настільки критичним, дуже важливим є точне встановлення діагнозу захворювання периферичних артерій. Завжди необхідними є уважний збір анамнезу і цілеспрямоване фізикальне дослідження. Однак лікарі можуть суттєво відрізнятись у своїй здатності пальпувати пульс на артеріях, а в 10% загальної популяції може спостерігатись вроджена відсутність пульсу на тильній артерії стопи. Отже, при підозрі на захворювання периферичних артерій необхідний більш об'єктивний метод оцінки периферичної циркуляції. Вимірювання кісточкового плечового індексу є простим, точним і загалом надійним методом встановлення діагнозу і оцінки захворювання периферичних артерій. Деякі з відомих факторів ризику виникнення захворювання периферичних артерій включають куріння, діабет, гіпертензію, гіперхолестеринемію, сімейний анамнез цього захворювання і літній вік. Покази для вимірювання кісточково-плечового індексу включають скринінг щодо наявності атеросклерозу, оцінку болю в ділянці ноги і оцінку пацієнтів з ішемією нижньої кінцівки. Наявність ішемії нижньої кінцівки треба розглядати у випадках, коли в анамнезі є переміжна кульгавість, біль може виникати на рівні ягодиці, стегна чи литки, біль у спокої, особливо у ділянці стопи, чи виразки в ділянці стопи або гангрена. На доповнення до сказаного, вимірювання кісточково-плечового індексу показане при оцінці порушень артеріального кровоплину в пацієнтів, які перенесли травму нижньої кінцівки. Також клінічно доцільною може бути оцінка прогнозу в пацієнтів з дифузним ураженням артерій нижніх кінцівок, а також оцінка успіху інтервенційного чи хірургічного втручання, а саме ангіопластики, стентування чи обхінтового шунтування артерій нижніх кінцівок. Хоча не існує абсолютних протипоказів до вимірювання кісточково-плечового індексу, наявність дуже сильного болю в ділянці ноги чи стопи може стримати лікаря від виконання цієї процедури. Якщо у пацієнта є відомий тромбоз глибоких вен, виконання цієї процедури може призвести до зміщення тромбу і, як наслідок, тромбоемболії легеневої артерії. Якщо артерії кальцифіковані і таким чином не піддаються компресії, наприклад, у літніх пацієнтів чи у пацієнтів з тривалим перебігом діабету або при залежній від діалізу нирковій недостатності, то це може впливати на результати вимірювання тиску в ділянці кісточки. Однак ці стани не є абсолютними протипоказами для вимірювання кісточково-плечового індексу. Для того, щоб виміряти кісточково-плечовий індекс, вам необхідно мати таке обладнання. Портативний доплерівський пристрій з безперервним випромінюванням ультразвуку, ультразвуковий гель, сфігмоманометр з манжетою для вимірювання артеріального тиску. Датчик доплерівського пристрою повинен продукувати безперервний сигнал з частотою 8-9 МГц, щоб можна було оцінювати кровоплин у периферичних артеріях. Мініатюрні портативні доплерівські пристрої загалом повністю адекватні для вимірювання кісточково-плечового індексу. Діаметр внутрішнього балона манжети для вимірювання артеріального тиску повинен становити 40% від окружності кінцівки. Дослідження повинно виконуватись у теплій кімнаті в положенні пацієнта на спині. Щоб виміряти кісточково-плечовий індекс, спочатку вам необхідно виміряти артеріальний тиск на руці, використовуючи доплерівський датчик. Важливо вибрати манжету сфігмоманометра відповідного розміру. Манжету накладають у верхньому відділі руки. Необхідно пропальпувати пульс на плечові артерії і на місце пульсації артерії накласти гель. Після цього до місця пульсації прикладають датчик. Датчик треба прикладати дуже легко і нахилити його під кутом 60 градусів у напрямі голови пацієнта.
Швидко роздуйте манжету, доки не припиниться кровоплин у плечовій артерії. Тобто перестане реєструватись доплерський сигнал і продовжуєте її роздувати ще на 20-30 мм ртутного стовпчика понад цей рівень. Після цього починайте повільно здувати манжету зі швидкістю 2-4 мм ртутного стовпчика за секунду, щоб відзначити показник систолічного тиску. Після цього ви можете стерти гель зі шкіри пацієнта і повторити процедуру на іншій руці. Після вимірювання систолічного артеріального тиску на верхніх кінцівках, виміряйте систолічний артеріальний тиск на нижніх кінцівках. Спочатку накладіть манжету над кісточками. Тильну артерію стопи спочатку локалізують шляхом пальпації, але якщо пульс не вдається пропальпувати, ідентифікують її лише за допомогою доплера. Над артерією ви повинні отримати доплерівський сигнал, який може бути монофазним, двофазним або трифазним. Прикладіть доплерівський датчик до ділянки артерії і роздуйте манжету до показника тиску, який на 20-30 мм ртутного стовпчика перевищує рівень, коли припинився кровоплин, і відповідно доплерівський сигнал. Після цього повільно здувайте манжету, доки ви не почуєте доплерівський сигнал систолічного тиску. Повторіть процедуру для задньої великого мілкової артерії. Як тільки ви завершили тут виміри, зніміть манжету і накладіть її на контралатеральну ногу. Щоб розрахувати кісточково-плечовий індекс, необхідно розділити систолічний артеріальний тиск у ділянці кісточки на систолічний артеріальний тиск, виміряний на руці. Як показник систолічного тиску на нозі в ділянці кісточок використовуйте вищий показник тиску – тильна артерія стопи чи задня великогомілкова артерія. Також використовуйте вищий показник систолічного тиску на руках – лівій чи правій, оскільки нижчий показник артеріального тиску на руці може бути наслідком оклюзивного артеріального захворювання на одній із верхніх кінцівок. Нормальний кісточково-плечовий індекс успокою коливається від 0,91 до 1,3. Якщо ви отримали індекс понад 1,3, то повинні запідозрити, що пацієнт має артерії, які погано піддаються компресії. Зниження кісточково-плечового індексу свідчить про наявність захворювання периферичних артерій. Якщо захворювання легке або середньої важкості, то при цьому переважно отримують кісточково-плечовий індекс в діапазоні від 0,41 до 0,9. Якщо індекс становить менше ніж 0,4, то переважно наявне важке захворювання периферичних артерій. Залежно від клінічної картини і симптомів пацієнта, лікар може прийняти рішення про виконання додаткових методів обстеження, а саме ангіографії, МРТ-зображення або дуплексного ультразвукового сканування. Існують певні обмеження до вимірювання кісточково-плечового індексу. Вони включають наявність стенозу підключичної артерії. Якщо стеноз двобічний, це може викликати хибне підвищення кісточково-плечового індексу. Кальцифіковані артерії і артерії, які погано піддаються компресії на нижніх кінцівках, також будуть викликати хибне підвищення кісточково-плечового індексу. Перераховані стани досить часто виявляють у літніх пацієнтів, у пацієнтів з тривалим перебігом діабету і в пацієнтів з нирковою недостатністю, які перебувають на діалізі. Вимірювання кісточково-плечового індексу є неінвазивним і об'єктивним підходом до діагностики захворювання периферичних артерій. Є повідомлення, що при діагностиці захворювання периферичних артерій цей тест має чутливість понад 90% і специфічність понад 95%. Цей тест можна легко виконати в офісі лікаря, і він суттєво допомагає при встановленні діагнозу захворювання периферичних артерій.